майже 30 років. Бо це збірка моїх публікацій з 91-го року, коли я був 29-річним студентом з міським, і до минулого року. Чи ми, як мудрі люди, думаємо, без міцних дверей, без міцного замка до одного місця, який у нас холодильник і наш холодильник. Бо прийде і забере і наш холодильник, і наші телевізори. Сьогодні двері наші вибиті брутальним чоботом вже. Сьогодні по нашій кухні, по нашій спальні зможеться московський окупант. Отже, проблема номер один – це вигнати окупанта. Поставити двері, вийти місний замок. Інші пріоритети так само, як в цій книжці описують. Це наша мова. В кожній сім'ї, в кожній родині, в кожній нації найважливіше – це є те, якою ми виховуємо мову, якою бути має зміна. Чи вона потім, коли ми постаріємо, скаже: «Діду, бабу, батьку, мама, ви мені не цікаві, go out, ідіть собі там десь в дім, де пристаріли», чи вона буде згадувати нас з тяжкістю і дасть той легендарний келих води при потребі. Чи ця молодь має бути кращою за нас? А так само вона має бути кращою за нас. Бо ми самі знаємо, що діти – це найкраще, найщасливіше, найрідніше, найдорожче. Їхні успіхи – це наші успіхи. Молодь нації – це наша. Це другий пріоритет. Третій пріоритет, що ні безпека, ні патріотичне виховання ми не осягнемо без подолання тої проклятущої, споконвічної нашої п'ятої колони. Це ті вороги, які тут всередині роз'їдають наше тіло. Це ті вороги туцерні, які нас розколюють, розсваюють. Це ті вредоцерні, які вичерпують наші ресурси. П'ята колона – це третя тема цієї книги. Стаття 18, а остання походу 91-го, хоча правда була правда. Вимолювати полегшення і розчулювати ворога тарелі. Москва слізам не вірить, Москва кровушки жарить. Світ треба протиставити силу, бо загнутими, заспокійливими словами на свят прийде страшна небезпека. Нам не можна тішити себе ілюзіями. Боротьба буде нещадною, і ніби ми переможемо, ми будемо переможемо. Не на загравання збройних спрямувати зусилля, а на прискорену розбудову своєї сили. Тільки безкомпромісній боротьбі з ворогами, насамперед з Росією, ми тут обміни справжню незалежність. Олександр Максимович особисто, дивлячись, казав.